Першу ляльку в техніці скульптурний текстиль Наталя Казанцева-Примак зробила для своєї мами. У роботі використовує переважно жіночі панчохи, які набиває синтепоном та з допомогою іголки з ниткою створює стяжки, формуючи обличчя та інші деталі виробу. Другу ляльку школярку створила для доньки першокласниці. Коли донька моя пішла в перший клас, я отак вирішила зробити. Вона не хотіла, така була сонна, не піду. Я от на таких емоціях зробила школярку. Міміка – це все в мене в процесі йде. Я думаю, що я буду робити, кого я буду, з якою мімікою. Я вже просто навчилася, знаю, де треба яку утяжку зробити, щоб та чи інша міміка вийшла. З часом виникла ідея поєднати у виробах тканину і полімерну глину. Донька замовила собі ляльку, обличчя якої було б схоже на справжнє. Я так вирішила, що можна робити м'яко набивне тіло, і там, щоб воно дітки могли гратися ними. І от коли почали замовляти, що от хотіли би, ну, для дитинки. Я завжди раджу, що потрібно, щоб були ручки, ножки м'яко набивні, або хоча б тіло було м'яко набивне, тоді воно не поб'ється і нічого йому не буде. Її роботи є по всій Україні та за кордоном, каже лялькарка. Якось виготовила 40 мінілялечок для замовниці з Одеси для дитсадочку мініатюрі. Там були групи, і їй потрібно було в групи ці діток відповідних, відповідного віку. У них була ясельна група, тобто мені потрібно було зліпити зовсім манюсіньких, інших трошки старших. Гноми, ельфи, домовички. Чого тільки не доводилося створювати, каже Наталя. Якось син попросив купити йому домовичка Бубу з мультика. Я пішла по магазинах, я подивилась, мені не сподобалося. Те, що продається в магазинах, думаю, спробую я йому зробити, зліпити. Я йому зробила, то він був такий задоволений, щасливий був, що я йому зробила. В садочок зразу поніс, 2 дні ходив з ним в садочок, Буба витримав, в садочки все нормально з ним було. В останній роботі використала нове поєднання матеріалів – полімерну глину та штучне хутро. Як результат – лінивець. Лінивець? Настрій в мене був такий той день. Я не хотіла нічого такого робити, хатніх робіт, нічого не хотіла. Я думаю, що це зразу прийшла ідея в мене лінивця зробити. А вже так звикла, що хочу щось зробити, ну не те, що треба. По домашніх я маю на увазі справах. У планах лялькарки – створення казкових персонажів з хутра і полімерної глини та освоєння нового матеріалу – силікону. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.